над сурогатною мамою. Вона передала за грошові кошти свою дитину. Жінку звинувачують у продажу власної доньки парі з Китаю, що урадили. Штепа, кандидатка в мери Слов'янська, звинувачувану в сепаратизмі, зареєстрували на вибори. Сусідські війни зі стріляниною. А на що ви стрельнули? Він пішов на мене, я захищався. У Кривому Розі пенсіонер поцілив у обличчя сусідові, в якому він стані. Жива домовина із грибів. Я хотів би, щоб мене поховали саме в такій. Науковці винайшли, як перетворити людський прах на добрива для улюбленого дерева. Про все це і не тільки говоримо далі у вікнах. Я Ольга Кучер, вітаю вас. І ми починаємо із масштабного видовища, що вразило сьогодні українців. Спершу два величезні американські військові літаки пролинули по небу простісінько над Дніпром у центрі столиці. Ці бойові літаки беруть участь в українсько-американських навчаннях сил спеціальних операцій «Fiction Urchin». Один такий коштує понад мільйон доларів. Називається «Оспрі». Це найвідоміша у світі модель конвертоплану, тобто літака з елементами гвинтокрила. Над Києвом «Оспрі» пропливли низько і повільно, щоб усі охочі могли насолодитися видовищем, гарно їх розгледіти і сфотографувати. Від 17 до 24 вересня підрозділи українських і американських збройних сил проводять двосторонні тренування по всій Україні. Посольство США називає ці навчання демонстрацією міцності американсько-українського стратегічного партнерства. В цей самий час польоти на низьких висотах видовищних військових літаків відбулися і в Херсоні, Запоріжжі, Дніпрі, Полтаві та Черкасах. Вистрелив у обличчя через сварку. Сусідські війни у Кривому Розі ледь не скінчилися трагедією. 84-річний пенсіонер відкрив вогонь по сусідові. Той нібито побив собаку і його самого. Однак чому чоловік вийшов на двір лаятися одразу із пістолетом? У постраждалого, якого куля не вбила, але влучила в щоку і застрягла за вухом, своя версія, яка всі сторони вислухав Андрій Почтєв. Це сталося ось у цьому провулку в передмісті Кривого Рогу. Двоє сусідів посварилися через собаку. За словами власника тварини Миколи Івановича, його Ніка кинулася на сусіда Віталія, коли чоловік обрізав гілки. Той спочатку відбивався, а потім пішов із кулаками на пенсіонера. Останній же, недовго думаючи, схопив зброю і поцілив сусідові в обличчя. Микола Іванович – той 80-річний стрілець-пенсіонер. Розповідає свою версію конфлікту. Вчора в день він вийшов на двір вигуляти собаку. Віталій саме обрізав дерево, яке пенсіонер вважає своїм. Оце він різав. Чого він лізе сюди? О, одрізано. Бачите? Дід каже, щойно вийшов із хвіртки, його маленька Ніка кинулася на сусіда. Той у відповідь буцімто почав лупцювати собаку, а потім кинувся й на нього. Тож Микола Іванович недовго вагався. А на що ви стрельнули? Ну собаку, щоб він же не... Він пішов на мене, я захищався. Стріляти в людей не можна. Та я не людей, я защищаю. Що ти в людей? А це вже постраждалий Віталій. Показує, куди влучила куля, якої медики ще не витягли. Болить, звісно. Віталій каже, версія про бійку – цілковита брехня. Собака Ніка на нього не кидалася, і він її не бив. Як не чіпав і сусіда-пенсіонера. Ні, ніхто ні на кого не набрасувався. Чоловік вийшов ізначально, вийшов з пістолетом, реально провоцирує. Направив пістолет і стрілював. Все. По тому, як стався постріл, Віталій викликав поліцію. Чоловік не добирає слів і каже, останні 12 років дід мешкає сам і не дає просвідку сусідам. З вілами кидався на мене неоднократно. Ну, животних розстрілює з воздушки. Ну, у нього хобі, сафарі на поселку, розумієте? Чоловік любить постріляти. Світильник неоднократно. Замок дважды міняв. Прийде кувалдой замок. Свідків конфлікту не знайшлося, проте тутешні мешканці кажуть, Микола Іванович і справді агресивний та любить скандалити. Якщо між нами дівчатами говоря, він з головою не друже, він тут з усіма сусідами перегрився. Це ж він, як розібратися, вважаю, у нас в огороді живе. Ми теж з ним в скандалі. Коротше говоря, такий мужичок, що
лучше не придумаєш. Обставини конфлікту нині з'ясовує поліція. Зброю пенсіонера правоохоронці вилучили і вже порушили карне провадження за фактом умисного завдання ним легких тілесних ушкоджень. За це стрільцеві загрожує зо 2 роки обмеження волі. Проте його сусід Віталій каже, хоче отримати ще й моральну компенсацію, тож звертатиметься до суду. Юлія Любарчук, Ярослав Шейко, програма «Вікна», СТБ. У львівському Охмадиті рятують 3-річну дівчинку, хвору на ковід. Дитину під'єднали до апарата штучної вентиляції легень, ушпиталили її з вираженою дихальною та серцево-судинною недостатністю. У лікарні малій терміново зробили ПЛР-тест, який дав позитивний результат. Від початку епідемії це перша дитина в регіоні, яку під'єднали до ШВЛ. На апараті вона перебуває вже понад тиждень, і її стан досі вкрай тяжкий. Вона в медикаментозному сні. Звідки дитина інфікувалася, важко сказати. Дитина домашня, дитина не відвідувала дитячі установи дошкільні, проживає в селі. З родини, з родичів явно інфікування не було, хоча при обстеженні батьків ми виявили, що батько переніс ковід. Хоча він доказує, переконує нас, що жодних проявів інфекції в нього не було. Загалом епід ситуація на Львівщині залишається напруженою, попри те, що регіон у жовтій карантинній зоні. Медики не приховують, лікарні геть не забезпечені препаратами від ковіду. Пацієнти та родичі хворих їх змушені купувати самотужки. Один день лікування стає в понад 2000 гривень. У кілька разів дорожча вартість для вкрай тяжких пацієнтів, які перебувають у реанімації, за 6000. Тим часом за минулу добу ушпиталили найбільшу кількість хворих від початку епідемії. До лікарень в Україні потрапило 711 тяжко хворих на ковід. Загалом за минулу добу недугу виявили майже в 3500 українців. Це високий показник. Найбільше нових випадків на Харківщині, Тернопільщині та Одещині. Загалом кількість інфікованих в Україні вже 185 тисяч, померлих 3700. Дівчинка заприятелювала в інтернеті з мужчиною і ледь не занапастила себе. В Україні дедалі частіше діти страждають через те, що додають у мережі в друзі дорослих, які входять до них у довіру, а потім шантажують, вимагають інтимні фотографії або гроші. У таку пастку легко втрапити підліткам, серед яких набув популярності секстинг. Це інтимне листування, тож уряд навіть запровадив гарячу лінію з психологами для скривджених в інтернеті. Про що батькам варто говорити з дитиною в епоху соцмереж, має Підгородецька. Далі. Вона не хоче показувати обличчя, аби не впізнала дитина. Позаминулого літа Олена помітила в поведінці доньки дивні зміни. 11-річна дівчинка не випускала з рук телефона і стала агресивною. Олена списувала це на вік, поки не сталося страшне. В один прекрасний момент вона завершила попытку самоубийства. И дома, и в ее окружении все было хорошо. Вообще никогда бы не подумала, что такое случится в нашей семье. Поки дівчинку рятували медики, Олена взялася шукати причину и знайшла її у смартфоні дитини. Переписка была с взрослым мужчиной. Началась она с того, что он предложил дружить, переписываться и играть в игру. Секрет за секрет. Он ей рассказал придуманный секрет. Она рассказала, очевидно, какой-то свой непридуманный секрет, типа такого, что мне нравится какой-то мальчик. А щойно дізнався вдосталь дитячих секретів, взявся шантажувати. И попросил, значит, ее какие-то фотографии интимного характера. Если она не пришлет, то он расскажет ее секрет про мальчика. Ну, для ребенка это была трагедия. Так, дійшов до вимог зняти інтимне відео з обличчям. Тоді дівчинка й вирішила наковтатися таблеток. Експертка з питань безпеки дітей у інтернеті Анастасія Дякова каже, такі шантажисти в мережі нині справжнє лихо для країни. З періодом приходу ковіду дуже багато в нас був час ізоляції. Навчання переходить в онлайн, і діти витрачають більше часу в інтернеті. В Україні з'явилася спеціальна лінія підтримки. 15 психологів консультують дітей і батьків, що зіткнулися з небезпекою в інтернеті. Задавали питання дітям, і часто вони кажуть, що їм вистачає приблизно 7-15 хвилин, щоб довіритись незнайомій людині. На дітях спрацьовує так звана ілюзія спальні, коли вдома людина почувається безпечно. Утім, загрози у віртуальному світі не менші, ніж у реальному. А інтимне листування, що має термін «секстинг», в епоху соцмереж зробилося нормою, кажуть психологи. І слід бути розважливим навіть у таких контактах.
є великий ризик про те, що дитина потім не буде довіряти ні своїм однолітком, ні дорослим, нікому, хто їй пише. Діти можуть робити суїцидальні певні дії, тобто це вже така межа життя і смерті. На гарячій лінії надають психологічну підтримку і підказують, куди звертатися для покарання злочинця. Кіберполіція здатна виявити такого, навіть якщо він за межами країни. Психологи також кажуть, відповідальність за безпеку дітей в інтернеті і на батьках. Мають роз'яснювати, що остерігатися незнайомців слід не лише на вулицях, а й у соцмережах. Щоб не довелося потім рятувати дитячу психіку, як довелося Олені. На щастя, зараз з її донькою все добре. Завести собі страничку, і ти вже будеш ближче, ти вже будеш розуміти мир свого дитина. Це взагалі треба в садики преподавати. Зараз в садики у всіх дітей телефон. Майя Підгородецька, Ірина Тимчишин, програма «Вікна», СТБ. Селфі зі звіром в Одесі. Нетверезий відвідувач зоопарку забрався в клітку до хижаків, аби сфотографуватися з білим африканським левом. Чоловікові вдалося перелізти через 4-метрову металеву огорожу. І тільки-но він умостився на стовбурі декоративного дерева, як його помітили. Аби хижаки його не роздерли, працівники звіринцю загнали левів у вольєр. Я не знаю, що двигало цим чоловіком. Что он так вот поступил. Он вот залез в вольер. Слава Богу, животные были загнаны сотрудниками, быстро, оперативно. Он себе поднялся на этот пьедестал и хотел показать, что он, наверное, царь зверей. Я не знаю, я по-другому не могу это назвать. Та навіть по тому, як левів забрали, чоловік пручався і відмовився полишати вольєр. Поліції охорони довелося застосувати сльозогінний газ. Був би нещасний случай, але, слава Богу, було все. Реагировано быстро со стороны охраны, со стороны сотрудников. Быстро было по правилам безопасности подняты шиберы, запущены были животные. Поэтому, слава Богу, ничего такого не произошло. Потому что это, конечно, ситуация из вон выходящая. Відвідувача вже у кайданках вивели з території звіринцю і відпустили. Продовження сурогатного скандалу. В столиці судять жінку, яка мала стати сурогатною матір'ю для подружжя з Китаю. Пара скористалася послугами репродуктивної клініки. Та коли довгоочікувана дівчинка народилася, виявилося, що її ДНК не збіглася з ДНК китайців, та й зовнішність вона має європейську. Тепер прокуратура оголосила жінці про підозру в торгівлі людьми. За даними слідства, вона продала свою власну дитину. Судова зала. Вона сидить, потупивши очі, і обережно гуртає стос паперів, від яких може залежати її доля. Ця жінка мала стати сурогатною матір'ю, натомість стала підозрюваною у справі про продаж дитини, її власної. Інкримінується те, що вона за попередньою змовою з поки що не встановленими службовими особами медичної установи передала за грошові кошти свою дитину громадянам іншої країни. Ось ця дитина. Про маленьку Інну ми розповідали майже рік тому. Дівчинка народилася у репродуктивній клініці на замовлення пари з Китаю. За умовами контракту подружжя мало бути донорами генетичного матеріалу, а виносити мала українка, яка тепер в суді. Після народження з'ясувалось, ДНК дівчинки не збігається з ДНК китайця, який мав бути їй батьком. Тоді, ледь стримуючи сльози, Лівей колисав дитину востаннє. За китайськими законами, вдочерити її він не міг, бо не китаянка. Для ввезення дитини в Китай мені треба було зробити ДНК-тест. Він показав, що в мене з дитиною 0% генетичного зв'язку. Те саме підтвердила експертиза вже в рамках слідства, коли Лівей звернувся до поліції. Ба більше, тест показав, хто справжні батьки. Були відібрані зразки біологічні у матері, у її співмешканця та у дитини, яка вона народила. І по результатам судово-молекулярно-генетичної експертизи дані покази, результати збіглись. У клініці до останнього від скандалу відхрещувались. Мовляв, в усьому винна мати. Натомість у прокуратурі є підстави вважати інакше. Вони вступили між собою у попередню змову. За даними слідства, жінці тричі намагалися підживити плід, вирощений у клініці. Спроби виявились невдалими. А невиконання контракту передбачає серйозні санкції – відшкодування витрат у 300-кратному розмірі. Тоді, вважають прокуратурі, і виникла змова. Побоюючись застосування даних
всіх цих санкцій. Суррогатна мати вступила у статеві відносини зі своїм цивільним чоловіком, в результаті чого вона від нього завагітніла. В медичній установі запевняли громадян КНР про те, що виношувана нею дитина є наслідком застосування саме допоміжних репродуктивних технологій та є з ними генетично спорідненою. Китайське подружжя заплатило клініці понад 600 тисяч гривень, суррогатній матері ще близько 400 тисяч. Позов про відшкодування Лівей ще не подавав, чекає остаточного завершення слідства. Потому вимагатиме ще й морального відшкодування і повернення так званих супутніх витрат, які до контракту не входили, каже його адвокатка. Всі її желання Лівей не сповняли. Телефон був приобретений, пас, це були міхові зділля для нее, зимня одежда, тому що ми вказували, що їй не все до нашого прибинка зимний період времени. Он покупав, соответственно, подарки її Сама підозрювана від коментарів утримується. Її адвокатка наполягає, щоб засідання продовжили без камер. Це стосується питань, скажімо так, інтимного життя, як це могло статися, розголошення даної інформації, принизить честь, гідність, а також її особисті права як людини, як жінки. Уже за зачиненими дверима суть таки задовольняє клопотання прокуратури. Домашній арешт на 2 місяці. Такого запобіжного заходу просили з огляду на дітей жінки. Має їх 2. Слідство триває. На черзі питання про притягнення до відповідальності працівників медичного центру. Санкція статті про торгівлю людьми за попередньою змовою передбачає до 15 років за ґратами. Подружжя китайців досі оговтуються після скандалу. Єдине, що втішає Лівея – дитину уже вдочерили. Поліна Спасенко, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ. Немає нічого неможливого. Колишня очільниця Слов'янська Неля Штепа, яку обвинувачують у сепаратизмі, знову націляється на посаду мера. Підозрювано офіційно зареєстрували кандидаткою на пост міського голови Слов'янська. Про це Штепа повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці і виклала фото посвідчення кандидатки. Нагадаю, Штепа очолювала місто, коли його захопили проросійські бойовики. Навіть більше, вона публічно звернулася до Путіна з проханням увійти в Слов'янськ і захистити її як жінку. Після звільнення міста Штепу затримали за підозрою сепаратизмі та співпраці з бойовиками. Прокуратура вимагала довічного ув'язнення. У СІЗО жінка просиділа 3 роки, після чого її доправили під домашній арешт. Суди в її справі тривають досі. Олександр Лукашенко таємно став президентом. Він влаштував інавгурацію в секреті від усіх. Про церемонію до останнього мовчали і у пресі не анонсували. Згідно із законом, інавгурацію президента мають транслювати державні телеканали. Проте в цей час, за повідомленнями опозиційних телеграм-каналів, ті показували російські серіали. Лише по тому, як Лукашенко присягнув на Конституції, а голова центру виборчкому вручила йому посвідчення президента Білорусі, адміністрація поширила відео самої церемонії, де Лукашенко впевнено говорить про свою перемогу на виборах. День вступления в должность президента, день инаугурации – это день нашей с вами победы. Убедительный и судьбоносный. Мы не просто выбирали президента страны. Мы защищали наши ценности, нашу мирную жизнь, наш суверенитет и нашу независимость. Напередодні опозиційні телеграм-канали повідомляли, що таємна інавгурація відбудеться цими вихідними. Тож до такого повороту білоруси були не готові. Акція протесту проти режиму Лукашенка має розпочатися сьогодні о 6 вечора. У соцмережах людей закликають виходити на центральні площі міст, а водіїв блокувати дороги. Світлана Тихановська, опонентка Лукашенка, записала тим часом звернення до білорусів. Інавгурацію назвала фарсом. Народ закликала до боротьби і наголосила, що вона єдиний легітимний президент Білорусі. Это так называемая инаугурация, конечно же, фарс. На самом деле, сегодня Лукашенко просто ушел на пенсию. Это значит, что его приказы силовым структурам больше не легитимны, а значит, не подлежат исполнению. Я, Светлана Тихановская, являюсь единственным лидером, который был избран белорусским народом. Не визнали легітимності Лукашенка попри таємну інавгурацію вже Німеччина, Польща, Данія, Чехія, Литва, Латвія, Естонія і Словаччина.
І до теми коронавірусу. У світі ковід виявили майже в 32 мільйонів людей. Європу вже накриває друга хвиля пандемії. Великобританія йде на суворий карантин на півроку. Там штраф за порушення самоізоляції – 1000 євро. А як зловлять у друге – 10 тисяч. Різко більше заражених у Іспанії, що і першого разу навесні були всі рекорди захворюваності. А от у Швеції вперше за 76 років скасували церемонію вручення Нобелівської премії. Як світ зачаївся перед новим ударом недуги Ганеліних. Раді вітати вас знову, ми за вами скучили. Цей напис на ресторані в Лондоні аж ніяк не привабив клієнтів за час послаблення карантину. А нині, коли суворі заходи запровадили знову, на півроку, паби та ресторани можуть взагалі зачинити. Працювати до 10-ї вечора невигідно. Я не думаю, що це щось змінить. От побачите, вони щось вигадають і ще суворіше вже за кілька тижнів. Ну, з приводу посилення карантину і закриття пабів і ресторанів після 10-ї вечора тут я радше за, бо саме молодь може бути носієм вірусу. Я сам був юнаком і все розумію, що до 10-ї не нагуляєшся. Проте не певен, що це правило допоможе знизити рівень захворюваності, а от бізнес знову постраждає. Крім обмежень роботи закладів харчування, британці мають дотримувати маску режиму в місцях скупчення людей і дистанції. За цим пильно стежитимуть полісмени та військовики. А для порушників самоізоляції істотно збільшили штрафи. Якщо спіймають уперше, доведеться сплатити 1000 євро. Вдруге штраф сягатиме аж 10 тисяч. Посадили на карантин і іспанців у Мадриді. Через спалах коронавірусу деякі райони закриті. Кафе і ресторани працюють лише на доставлення. Я довго сидів на карантині, вийшов на роботу, і тепер знову нас залишили на 3 місяці ні з чим. Нас змусили зачинити бар, ми втратили клієнтів, а постачати їжу на замовлення – цим не виживеш. Після часткового локдауну в Мадриді люди тепер не знають, де можна їсти всередині закладу, а де ні. Це ніби жарт якийсь. Ресторан поряд зі мною працює у звичному режимі тільки тому, що він належить до Лос Карменес, а я вже до іншого району, і мені не можна. А у Франції нарікають на черги в лабораторіях. Через стрімке збільшення нових випадків в Україні масово почали тестувати людей. За тиждень зробили 1 300 000 аналізів. Проте результатів ПЛР-досліджень доводиться чекати по кілька днів. Тому відтепер тих, у кого є явні симптоми ковіду, направлятимуть на швидкі тести. Коли ви побачите, скільки людей чекають у лабораторіях, а це й по 4, і по 5 годин тільки в черзі, то тут за годину протестуватися справжнє везіння. Я тільки що зробив тест. Їхав сюди 50 кілометрів від дому, а результати будуть лише за тиждень. Порятунок від недуги, що вразила весь світ, вакцину, обіцяють у кожній країні. Проте коли саме – прогнози різні. Німеччина планує щеплювати своїх громадян щораніше в липні наступного року. А от президент США Дональд Трамп запевняє, що американський препарат буде вже наприкінці цього року. Втім, якщо хтось випередить Сполучені Штати і винайде безпечну вакцину раніше, Трамп готовий першим у США щепитися проти ковіду. А російському супутнику Захід так само не довіряє. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ. Так палив траву, що аж згоріла дача на Дніпропетровщині. Чоловік вирішив позбутися сміття після осіннього прибирання ділянки, і вогонь перекинувся на його хату. Масові пожежі через підпалений сухостій – звичне явище для України. Закон забороняє це робити, і навіть передбачений штраф. Однак він мізерний, тому ДСНСники віддають перевагу профілактичним бесідам. Чи допомагає, Борис Сачалко бачив. У старенькому, злегка порепаному, але добре побіленому берлозі пана Сергія – цілий розвідцентр. 42-га діагональ. До неї під'єднано 50 камер. Сергій – охоронець найбільшого в Україні дачного кооперативу – 3 тисячі садиб. І нині, завдяки камерам, Сергій стежить, аби кооператив не позбувся цього статусу і не згорів. Дачники масово палять листя. В основному на участках, либо виносять на дорогу, то саме, палять. А ось назад. Ні, тот стовба отраження. Той стовба, так? Да? А, ось, так. Да. А ні, палять. От зараз ми сюди і приїдемо. Під рев і стогін. Маленької Славути Сергій пояснює, палити в окрузі небезпечно. У нас тут торф. Це у вас тут торфяники поруч постійно, так? І люди в той раз палять багаття, виїжджають, а воно через день, через два розгорається. Чути запах чути. Так, десь тут. Ага, їдемо, так? Ідемо туди, так.
Боротися із порушниками Сергію допомагатимуть надзвичайники. В українських законах зазначено, палити листя заборонено. А оскільки штрафи мізерні, профілактичні бесіди, вірять рятувальники, дієвіші. Починаєте сміття спалювати, так ми розуміємо? Ну, в принципі, да. Тут якраз город. Тут нічого такого немає, і ліка з водою, і це мене все. Сьогодні такий день вже починається, дивіться, вітер вже не дуже не маленький, вже бачите самі, що і при таких вітрах дуже швидко розповсюджується вогонь. Дачнику Володимирові рятувальники дають профілактичну листівку, пояснюють, втім, чоловік не сперечається. Ну, так що я ж говорю, що я міри предосторонності стараюсь приймати. Ага. Я знаю, що я не прав, що задимлюю. Да, я знаю, що я не прав. Поступив сигнал тільки що на 15-й Вишньовий теж задимленість. Виїжджаємо туди. Чим, як правило, люди виправдовуються тоді, коли ви їм зауваження робите? А куди нам дівати? А що це саме? А ми от завжди палили. Ось такі от оправдання. І як ви їм що відповідаєте? Що ж можна упаковати, утилізувати, вивезти. Компостні ями є для трави, зроблять. Що у вас так диміть здорово? Мангал палю. Мангал можна. Ми зносимо такі листівочки, це не допалок. Бо не один раз, і тут воно сусідів горіло, траву палили. А що ви сусідам кажете, коли вони палять? Сваритись на них? Сваримося друг на друга всі, а куди ж діватися? Рятувальники пояснюють, щороку восени вони збиваються з ніг. Кожен день по кілька пожеж сухостою. І це попри буденну роботу, коли горить чиясь оселя. Дають лайфхак, що робити, якщо зовсім нікуди дівати та листя. Якщо це на безпосередньо на землі, потрібно перед тим, як влаштовувати саме вогнище, треба зняти верхній шар ґрунту від сухих гілок, від сухого листя. Потрібно бути, щоб мали все ж таки якісь засоби для попередження пожежі. Це тобі ж це може бути відра з водою, вогнегасник. ДСНСники вірять, люди будуть свідоміші. В його кооперативі вже стали, каже охоронець Сергій. Допоміг випадок. Минулої весни від спалення сухостою загорілося поле поруч із хатами. Як грім вдарив, всі дружно перехрестилися, викопали протипожежний рів, в селі обладнали гідрант. Тому поступ є, певен Сергій. Менше стало палити, все-таки профілактика допомагає. І ми працюємо, і пожежники нам допомагають, приїжджають, тобто проводимо бесіди, розказуємо людям. Прийде той час, коли журналістам не треба буде про це робити сюжети кожної? Я думаю, що колись буде. Не знаю, коли, але колись, мабуть, дійдемо до цього. Пересичалко, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ. Хочете після смерті стати деревом? Для цього треба, щоб вас з'їли гриби. Голландські науковці вигадали, як вони створили живі труни із грибниць, що перетворюють людський прах на добриво для рослин, для яких саме можете обрати самі, поки ще живі. Як працюють гроби-гриби? Дивіться. Це перша у світі жива домовина. Її виростили у лабораторії Дельфтського університету із міцелію. Так називають кореневу систему грибів. У цьому пакунку міцелій, а це гриб. Міцелій – найефективніший засіб вторинної переробки в природі. Він постійно шукає для себе їжу і переробляє її на поживні речовини для рослин. Такі труни для тих, хто після смерті хоче не просто згнити, а перетворитися на компост. Аби прискорити цей процес, всередині домовину вистеляють мохом, багатим на мікроорганізми. У такій труні тіло розкладається за 2-3 роки, тоді як у звичайній не менше, ніж за 10. Міцелій навіть у Чорнобилі допомагає очищувати ґрунт. Те саме відбувається на наших цвинтарах, де земля дуже брудна, а грибниця залюбки з'їдає будь-які відходи, навіть метал, мазут та пластик. Ще за життя можна вирішити, яке дерево підживлювати. За бажанням перед похороном у труну кладуть насіння дуба, клена чи, скажімо, каштана. Родичам треба лише поливати могилу. Власник ритуального бюро Марк Тергале вже пропонує своїм клієнтам поховання у домовинах із грибів. Ось цю труну замовили для 99-річного чоловіка. Його ховатимуть завтра. Він дуже любив природу, тому родина вирішила, що для нього це найліпший варіант. Ховати в живих домовинах почали наприкінці серпня, і вони вже спричинили ажіотажний інтерес серед потенційних клієнтів. Шкода, що таких трун не було, коли пішла з життя моя дружина. Я хотів би, щоб мене поховали саме в такій. Так я можу хоча б частково спокутувати ту шкоду, яку людство завдало природі. Коштує домовина з міцелію 1500 євро. Якщо ж вдасться запустити масове виробництво, розробники обіцяють зменшити ціну в кілька разів. І вже зараз працюють над новою моделлю, із якої проростатимуть квіти. Володимир Чекурда, програма «Вікна»,
СТБ. Знову шторм наскочив на США, цього разу під назвою «Бета». Стихія промчала штатом Техас. Про негоду американців попереджали, проте декому не вдалося вчасно сховатися. По дорозі в місті Х'юстон затопило десятки машин. Вода сягала вікон, а подекуди й вище. Не всі спромоглися вибратися із затопленого авто самотужки. Таких довелося витягати рятувальникам. Давайте, виходьте, все нормально. Давай парасольку, я тобі допоможу. Нині шторм рухається в бік Луїзіани та Міссісіпі. І попри те, що він вже значно послабшав, синоптики таки просять американців, як є змога, залишатися вдома. Тим часом в Аргентині інша біда. Там вирують масштабні лісові пожежі. На тепер повідомляють про трьох постраждалих вогнеборців. У нас був надскладний день. Зайнялася десь о 7 ранку. Відтоді і донині ми намагаємося локалізувати осередок. Це вкрай складно, бо дме сильний вітер. Пожежі загрожують житловим кварталам. Нині триває евакуація людей у провінції Кордоба. От в Україні найближчі дні погода стрімко змінюватиметься. Спершу без опадів і температура підніметься до плюс 28, а от наприкінці тижня вже прогнозують грози і справжні осінні зливи, можливі навіть приморозки. Тож у цей період людям, що страждають через погодні коливання, треба особливо себе поберегти. Адже шведські вчені в дослідженні виявили, в осінньо-зимовий період стається найбільше інфарктів. Анастасія Галкіна далі. Юлії 31 рік, і вона метеозалежна. Коли змінюється погода, тоді починає в мене мігрень, боліти голова, як сокира. Розсікає напополам, і в тебе болить тільки одна частина голови. Донедавна Юля обіймала керівну посаду директорки АЗС. Кар'єру в цьому бізнесі довелося полишити. Це завжди в стресі, це завжди втома, ти нормально не харчуєшся, ти нормально не спиш. Тому що серед ночі може приїхати бензовоз. В такому ритмі Юля жила понад рік. Врешті здоров'я похитнулося. Її втомлений організм почав дедалі частіше реагувати на різке похолодання та зміни атмосферного тиску. Рятується сильнодійними пігулками. Їх доводиться пити нерідко, бо різкі перепади температури в Україні почастішали. Сейчас и климат поменялся очень значительно по отношению к тому времени. Ведь зима не приходит. Это раз. Помимо зимы, перепады погодных условий очень контрастные. Человек не успел адаптироваться, погода возвращается опять к предыдущей. Через ці перепади Юля не змогла більше керувати автозаправкою. Змінила роботу на менш стресову і на цілодобову взялася до туристичного бізнесу. В дні погодних змін намагається відкласти всі важливі справи та робочі перемови. Тобі настільки погано, що тебе навіть язик не повертається нормально говорити. Аби повернутися до комфортного життя, вона йде до лікарів. Їй ставлять діагноз – мігрень. Вона поки що невиліковна, проте симптоми можна полегшити. Як саме, у всіх лікарів одна відповідь – ще менше стресів і здоровий сон. Когда идет смена атмосферного давления, этот сон должен составлять не менее 9 часов. Выпить чай какой-нибудь успокоительный, ромашковый, мятный перед сном. Утро вы должны начинать с какой-то такой небольшой гимнастики, но она должна быть ежедневной, то есть должны быть достаточно физические нагрузки. Здебільшого, кажуть лікарі, погано реагують на зміну погоди ті, хто мають серцево-судинні захворювання. На підтвердження цьому хочу привести одне з масштабних шведських досліджень, яке тривало понад 16 років. Збільшення частоти виникнення інфарктів припадає більше на осінньо-зимовий період часу. Бо, каже лікар, різка зміна температури та атмосферного тиску посилюють хронічні недуги. Що під метеозалежністю, метеочутливістю приховується досить багато хвороб, на які пацієнти просто не зневажають, а відносять себе до метеочутливих людей. І тому профілактика, в першу чергу, це обстеження, візит до кардіолога, до сімейного лікаря, до невролога, який з'ясує, чи це дійсно метеозалежність, і чи потрібно і як потрібно на неї впливати, чи це вже початок хвороби, на яку потрібно реагувати, можливо, і в таблетованій формі. Метеозалежним лікар радить стежити за прогнозом погоди і враховувати не лише температурні коливання, а й зміну атмосферного тиску. Будьте уважні цими вихідними
він впаде. Йде похолодання з опадами. Від неділі синоптики прогнозують і літні грози, і осінні зливи, можливі навіть заморозки. Анастасія Галкіна, Віктор Зеленков та Дмитро Климчук. Програма «Вікна» СТБ. Прив'язав до параплана ліжко і стрибнув на ньому згори, таки отнув турецький екстремал Хасан Каваль. Чоловік вже влаштовував подібні трюки. Раніше він зіймався в небо на дивані, нині ж прихопив увесь спальний комплект. Ліжко, тумби, лампу, фоторамку, іграшку та навіть будильник, аби не проспати. Під час польоту екстремал одягнув на очі пов'язку і ліг подрімати, а після сигналу будильника успішно приземлив свою спальню в повітрі на пляж. Нехай у вас все вдається. Дякую, що ви були з нами. Не пропустіть «Вікна» о 22:00.